З військових прокурорів у Вінниці зняли погони. Відповідно до наказу Міноборони, армійських юристів виключили з лав охоронців державного спокою. Тепер вони в статусі цивільних слідкуватимуть за дотриманням законів у військовій сфері. Щоправда, особовий склад спеціалізованої прокуратури у Вінниці залишився незмінним. 11 її оперативників просто одержали звання радників юстиції. При наборі нових працівників звертатимуть увагу на їх спеціальну підготовку. Фінансування повністю вже відійшло від Міністерства оборони. Якщо раніше законом України про прокуратуру було передбачено, що організація діяльності, забезпечення службовими приміщеннями забезпечується за рахунок Міністерства оборони, то сьогодні це все вже покладено на безпосередньо Генеральну прокуратуру. Новації Михайло Козачук оцінює як позитивні. Каже, до цього його колегам було важко відстоювати верховенство права перед відомством, в підпорядкуванні якого і знаходилась прокуратура. Тепер захищати інтереси військових, слідкувати за збереженням майна в армійських формуваннях зможуть значно ефективніше. У цивільних радників юстиції з'явилось більше повноважень, але й роботи додалось. Покладено обов'язок на прокурорів з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері, нагляд за підприємствами оборонної промисловості. Це підприємства, які входять до концерну «Укроборонпром», це 45-й завод, це 732-й завод. І на сьогоднішній день завод «Форд». За додержанням законів, при виконанні цього замовлення, ми будемо здійснювати нагляд, щоб не було якихось легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, щоб не було так званих відкатів. Ну і за тими підприємствами оборонної промисловості будемо контролювати там виплати із заробітної плати, дотримання трудового законодавства, охорони праці в тому числі. Після входу в нове відомство в грошовому забезпеченні та соціальному захисті колишніх офіцерів нічого не змінилось. І їм більше не загрожує перспектива потрапити під скорочення в оборонній сфері. І вислуги років, все воно збережено, і на сьогоднішній день фактично залишились військовослужбовці і мають право перебувати на черзі. Хто має відповідну кількість вислужених років, то вони мають право залишатися на черзі Міністерства оборони. А решта вже нові спеціалісти, то будуть забезпечуватись по-новому. Ну і, звичайно, забезпечено Міністерством оборони і отримання вихідної допомоги, як положено законом України про соціальний правовий захист військовослужбовців. Ну і за умови наявності певних права на пільги, вони збережені. Сьогодні новоспечені радники юстиції налягають на освітню літературу, розбираються в тонкощах фінансової і економічної діяльності підприємств. В успіху своєї команди на новому поприщі прокурор Козачук не сумнівається. Каже, як не дали знищити військовий санаторій у Хмельнику, так і розкласти державні гроші по кишенях не дозволять.